Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. 16 в Україні, час новин. Команда ICTV та СТБ підготували для вас найголовніше на цю мить. Я вітаю вас. У Нікополі помер один із поранених під час сьогоднішньої російської атаки дроном, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще одна травмована жінка у лікарні у важкому стані. Внаслідок обстрілу пошкоджена адмінбудівля. Також троє людей постраждали під час ворожої атаки в Марганці на Дніпропетровщині. Окупанти вдарили по місту з артилерії. 9-річний хлопчик у лікарні. Стан середньої важкості. Ще дві поранені жінки лікуватимуться амбулаторно. Російські снаряди побили 5-поверхівки та магазини. Загорілося 2 автомобілі. 41-річний чоловік загинув через падіння безпілотника в Кропивницькому. Про це повідомив начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Поранення отримала 90-річна жінка. Медики вже надали їй допомогу. Частково пошкоджені 19 приватних житлових будинків. В одному з дворів виникла пожежа. За попередніми висновками, у 6 будинках поруйновані дахи. Заміни потребують 66 вікон. Місцева влада пообіцяла надати постраждалим родинам необхідні будматеріали. На місці працюють психологи, допомагають людям оговтатися, зокрема, родині загиблого. У нього залишилися дружина та діти. Жалко хлопчину. У нас от воно почали сипатися вікна. Ми бігом позалітали, всі пополякалися дуже. Балкон то в нас 5, 6, 7. Отам от у таких маленьких на балконі, і тут 8. На фронті майже 200 боєзіткнень. Такої кількості боїв не було від початку повномасштабного вторгнення. Російські війська атакують на усіх напрямках, закидають керованими авіабомбами і влаштовують артилерійський дощ. За даними Генштабу, на Харківщині та Луганщині наші сили оборони відбили майже 30 ворожих атак. Гаряче було під Вовчанськом та на відрізку фронту від Куп'янська до Серебрянського лісництва. Епіцентром протистояння на фронті лишається Донеччина. У вогні лінія зіткнення від Сіверська до Вугледара. Лише на Покровському та Курахівському відтинках відбулося 100 боєзіткнень. Ворог не полишає спроб просунутися, використовував штурмову авіацію. По кілька атак зафіксовано і на Херсонщині та Запоріжжі. А прикордоння Сумщини та Чернігівщини рашисти накривали з артилерії. Росіяни тиснуть наші сили оборони як на Куп'янському, так і на Лиманському напрямку. Утім, якщо поблизу Куп'янська у рашистів є незначні просування, поблизу Лиману лінія фронту не змістилася. Саме там оборону тримають бійці Нацгвардії. Вони не лише не дають ворогу просунутися, а й знищують його живу силу за допомогою дронів, піхоти та вогневої підтримки. З передової репортаж Владислава Круглова. Бронемашина «Рошель Сенатор» канадського виробництва – на базі Ford F-550. Ми щойно повернулись з позиції. З бійцями Національної гвардії України ми зустрічаємося на Лиманському напрямку вранці. Воїни щойно повернулися з передових позицій на цій бронемашині. Може витримати до 30-го калібра, потужний, з мотором 6,7, доволі різкий, можна швидко уйти від обстрілу. Дістатися на передову на легковій машині вже неможливо. Рашисти палять техніку, як тільки-но її побачать. Ця ж «Рошель» їде, навіть якщо її посіче осколками чи влучить FPV-дрон. На цій машині теж колеса такі, що якщо навіть проб'єш, то 40 кілометрів можна проїхати. Також сюди кулемет ставиться, гранатомет ставиться зверху. Руха цієї ночі забрав бійців з роти вогневої підтримки, які стоять одразу за нашою піхотою. Ми маємо не окопи, а просто вогневі позиції, облаштовані саме для роботи з такого виду озброєння, такі як крупнокаліберні кулемети, станкові протитанкові гранатомети, автоматичні гранатомети. Тихий старший навідник протитанкового гранатомету каже, в окопах надважко. Тому найголовніша задача РВП – це прикриття та збереження життя піхотинців. Доволі часто він використовується, тому що для прикриття піхоти, так як ворог використовує живу силу,
яка має пройти деяку дистанцію до наших позицій, ми її можемо перехоплювати на підходах. Бійці кажуть, як для зброї, виробленої у Радянському Союзі, СПГ доволі вдала розробка, бо б'є влучно та на велику відстань і прямою наводкою, і навісною траєкторією. Та в арсеналі бійців багато іншої зброї. У мене це АГ-17, МК-19 і РДС. Це автоматичні гранатомети, стріляємо вогами. І здебільшого стріляємо тільки по живій силі. На Лиманському напрямку у темну пору у нас є перевага у безпілотниках. У небі постійно висять нічні дрони. У нас вночі взагалі перевага в тепловізійних дронах, то вони вночі взагалі не шорхаються. Тільки це по сіряку утрішньому. І то їх там виганяють, кажуть, треба їм щось вперед проступати, вони ніхто не хоче там. І стріляють друг друга, то не хочуть. В полон здаються багато. Тому окупанти йдуть у м'ясні штурми зі сходом сонця, коли видимість камер БПЛА ускладнена. Ох, між деревами чітко йде! По два, по три чоловіка перебігає з позиції до позиції. Ну, ми стараємося, вони тільки там із своїх окопів виринають, ми зразу їх трьохсотим, то вбиваємо. Силами нашої роти вогневої підтримки, силами дронщиків. Піхота коли-неколи теж стріляє. Ну, ми стараємося, щоб піхота взагалі не працювала. Та якщо дронів на цьому напрямку бійцям НГУ поки вистачає, реп-систем критично мало. На репку треба, там буде під цим відео в кінці закріплене посилання на наші збіри репки, щоб машини наші їхали безпечно, щоб люди, які виїжджали на позиції, сідали в машини, вони вже розуміли, що там їхня німа вікнескина їм на голову якихось снарядів, або цей впівішка не протаране рошельку там. Тож поки ви донатите за QR-кодом, який бачите на екрані, бійці йдуть на відпочинок. У них є лише день, після чого вони знову повертаються, як вони самі кажуть, до пекла. Аби нашій піхоті хоча б трохи було легше. З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк. Факти ІСТВ. Єдині новини. Україна здобуде перемогу у війні з Росією завдяки військовій та фінансовій допомозі Сполучених Штатів. Про це заявив речник Держдепартаменту Меттью Міллер. Так відреагував на питання журналістів щодо того, чи зможе Україна перемогти, якщо Вашингтон буде затримувати постачання зброї та не дозволить бити вглиб території Росії. Міллер запевнив, Сполучені Штати продовжать надавати фінансову допомогу та необхідну зброю, щоб українці могли відвоювати свої території. Однак не уточнив, коли ухвалять рішення про дозвіл атакувати цілі на території країни-агресорки. Лише зазначив, що під час війни варто діяти обережно і обдумувати кожен крок. Співпраця міської влади та потужної промислової компанії «Інтерпайп» – все, аби створити в Дніпрі повноцінну екосистему технічної освіти. Сучасна майстерня верстальників нині запрацювала на базі одного з профтехучилищ міста. На високотехнологічному обладнанні в сучасному приміщенні молоді люди здобуватимуть затребувану професію, яка допоможе їм працевлаштуватись на будь-яке сучасне виробництво. Докладніше Христина Венгольоскайте розповість. Токарі, фрезерувальники та оператори верстатів із програмним керуванням у цій майстерні, яку створили на базі одного з навчальних закладів Дніпра, готують майбутніх фахівців прогресивних промислових підприємств. Серед перших учнів майстерні – верстальників Антон. Хлопець упевнений, саме такий технічний напрямок освіти нині має бути в пріоритеті. Оператор верстатів з програмним керуванням. Я обрав цю професію, тому що мені казали, що вона перспективна. Автоматизація робочого процесу, багато чого туди робити не треба, щось там клацає. Реалізувати подібний масштабний проєкт вдалося після передачі ПТУ у комунальну власність громади Дніпра, а ще завдяки спільній праці міської влади та бізнесу. Капітальний ремонт покрівлі двох навчальних приміщень і укриття взяло на себе місто. Промислова компанія «Інтерпайп» оснастила майстерню меблями, технікою та сучасними верстатами. Виграші обидві сторони. І територіальна громада, і роботодавці, тому що фактично зараз на ринку праці є дуже велика недостатність кваліфікованих кадрів, не вистачає у всьому світі людей робітничих спеціальностей. Навчали майстрів та адаптовували програму разом зі співробітниками підприємства. Перспективи? Ну, це космічні.
ми вже можемо виконувати вже складні, навіть дуже точні деталі за допомогою цих верстатів. Вони не потребують багато зусиль, щоб зробити точну деталь. Майстерня може за рік підготувати та перекваліфікувати щонайбільше 150 фахівців. В умовах повномасштабного російського вторгнення і нестачі спеціалістів, це каже директор Інтерпакта ДЗ, досить багато. Для учнів облаштували спеціальні верстати. Це верстати, які з нашої точки зору достатні для того, щоб навчитися базовим знанням. У нас є такі, це той мінімум, на якому молоді хлопці, дівчата зможуть навчитись і йти до нас працювати. Розвиток екосистеми технічної освіти у Дніпрі, створення якої ініціював народний депутат Дмитро Киселевський, направлений насамперед на те, щоб молодь отримувала сучасну освіту там, де живе. А головне, щоб промислові підприємства мали достатню кількість професійних робітників та інженерів. Це система, яка складається з дуже великої кількості маленьких елементів, але коли вони всі збираються докупи, цей механізм починає працювати і у нас з'являється промислова, індустріальна, високотехнологічна країна. Ми зрозуміли, що потрібно створити максимальну кількість навчальних можливостей для дітей, які включатимуть і можливості в школах, і в вузі, і в профтехосвіті, і якби в інших місцях. І ось так поступово ми елемент за елементом будуємо цю екосистему технічної освіти. Нині профтехосвіта в Україні не надто популярна, визнає заступник міністра освіти Дмитро Завгородній. Аби змінити ситуацію та заохотити молодь, держава починає інвестувати в модернізацію аналогічних майстерень в навчальних закладах по всій країні. Цього року уряд виділив на це майже 550 мільйонів гривень. Це чудовий приклад того, що ми хочемо масштабувати і надалі. Це майстерня верстатників, яка є дуже затребуваною професією на ринку праці. Такі подібні майстерні цього року створюються ще в 10 містах по всій країні. Саме такі приклади партнерства з бізнесом, який докладається до того, щоб оновити програми, щоб оновити матеріально-технічну базу, що саме такі приклади співпраці будуть далі масштабуватися. Плани амбітні. У Дніпрі цьогоріч реалізують ще 4 проєкти. Облаштують 2 сучасні кабінети праці та 2 лабораторії мехатроніки. Христина Менгеляускайте, Денис Сінегін, Факт СІТВ, єдині новини. Підозрюваного вбивства, яке сталося вранці на одній із заправок Києва, затримано. Поліції вистачило кілька годин, аби вийти на слід стрільця. Прокуратура за цим фактом уже проводить досудове розслідування. Нині тривають слідчі дії. Нагадаю, вранці в Святошинському районі столиці сталася стрілянина. Чоловік підійшов до водія, який сідав у авто, і вистрілив у нього. Потім сів в його ж машину та утік. Загиблому було 65 років. Щоб зловити зновмисника, в Києві оголошували спеціальну операцію. Ним виявився місцевий мешканець 1983 року народження. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Спорт об'єднує націю. Особливо це було відчутно цього літа, коли за наших спортсменів на Олімпіаді вболівали мільйони фанатів. Напередодні наші олімпійці взяли участь у спортбізнес-клубі, який об'єднує спортсменів, чиновників, журналістів та підприємців. Події відвідали і наші ведучі Оксана Гуцайт та Андрій Ковальський, який модерував панель з призерами та учасниками ігор. Ірина Геращенко та Ірина Коляденко, Владислава Олексієва, Парвіз Насібов та Олег Верняєв. Усі ці люди добре знані, адже здобували медалі на Олімпіадах. А напередодні стали спікерами першого в сезоні засідання клубу СБК «Україна», який об'єднує спорт та бізнес. Найбільший інтерес, звісно, до олімпійців, адже на іграх у Парижі виступи українців були більше, ніж спорт. Збірна України зайняла 22 місце з понад 200 країн на Олімпійських іграх під час повномасштабної війни. Дякуючи нашим Збройним силам, що ми взагалі були присутні і що весь світ побачив український прапор, ми ще раз нагадали, що Україна вистояла. Вадим Гуцайт прийшов разом зі своєю дружиною Оксаною та сином Марком, який теж займається спортом. Подібні зустрічі в такому форматі дуже важливі, переконує олімпійський чемпіон Олег Верняєв. Бо дають змогу поспілкуватися і дізнатися багато нового. Якщо відмотати років 15 назад, то я б залюбки ходив би на такі заходи. Я хочу і послухати, і якщо будуть питання, розповісти щось зі свого шляху, тому що, знаєте, коли ти доходиш до Олімпійських ігор, до золота, я думаю, тобі є що розказати.
але також і мені є що послухати. Призерка Парижа Ірина Геращенко щойно повернулася в Україну. Кілька днів тому вона завершила сезон бронзовою медаллю Діамантової ліги, яку виграла наша Ярослава Магучих. Для мене це взагалі бронзовий сезон такий. Я дуже щаслива, для мене від нового золота. Наскільки це класно, напевно, на всі 150% із 100 можливих, бо я розумію, що вдвічі більше прапорів на п'єдесталі. На дискусійній панелі спортсмени розказали про Олімпіаду та свої переживання. Для борчині Ірини Коляденко війна розпочалася в Ірпені, в окупації. Тому срібло Парижа вона присвятила землякам. Призерки Токіо, синхроністки Владислава та Марина Алексієві бачили перші хвилини повномасштабки в Харкові через вікно квартири на 11-му поверсі. Тренувалися не вдома, але виступили гідно. Борець перевіз на сібу втішиться своїм сріблом, але за 4 роки хоче розміняти його на золото. Власне, як і всі учасники зустрічі, планують поїздку на наступні ігри в Лос-Анджелес. Ми зібрались підвести підсумки Олімпійських ігор, запросили у гості олімпійських призерів та переможців, запросили Національний олімпійський комітет. І головна наша мета – зібрати гроші на черговий джип для наших прикордонників. За вечір учасники зібрали 34 тисячі гривень. Ці гроші перекажуть на закупівлю авто для прикордонників. Андрій Ковальський, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV, «Єдині новини». І такі новини на цьому, і більше уже за 15 хвилин. До зустрічі.